Привіт, друзі! Для того, аби тримати руку на пульсі, пропонуємо вам актуальну інформацію всіх ключових подій дня. Разумкову, Медведчуку та Ахметову не сподобався законопроєкт Зеленського про множинне громадянство. І вони звертаються в КСУ, де працюють проросійські судді, щоб той забракував даний законопроєкт. Під зверненням уже підписались Разумков, Гончаренко, Новінський та ще 20 проросійських депутатів. Необхідні 45 зберуть точно найближчими днями, пише на своїй сторінці у Фейсбук блогер Євген Прокопишин. Таким чином, МФО екс-спікера Разумкова «Розумна політика» та «Європейська солідарність Порошенка» – така собі коаліція – торпедують законопроєкт Зеленського. Екс-спікер анонсував збір підписів ще позавчора. Вчора цю ініціативу підтримав Порошенко. Передплатні листи із зібраними 45 підписами продемонстрував нардеп Олексій Гончаренко у своєму телеграм. Цієї кількості вистачає, щоб звернутися до Конституційного суду. Причина, чому це їм не сподобалось, дуже проста. Законопроєкт президента не дозволяє мати російське громадянство. Усі інші можна. Але прикриватись будуть іншими. Патріотизмом, звісно ж, типу, не можна в час війни дозволяти інше громадянство. Хоча його і так мають мільйони українців, але фактично незаконно. Щобільше, подібний демарш від Порошенка відбувається на фоні того, що слідчі органи взялися за екс-міністра енергетики Володимира Демчишина, від яких нитки тягнуться до п'ятого президента Петра Порошенка та кума Путіна Віктора Медведчука. Нагадаємо, Держбюро розслідувань оголосило у розшук Володимира Демчишина, який обіймав у 2014-16 роках посаду міністра енергетики та вугільної промисловості. Наприкінці листопада Печерський райсуд Києва дозволив затримати колишнього міністра з метою доставки до суду для обрання йому запобіжного заходу у вигляді арешту, повідомляє Апостроф. Ще до того, як Володимира Демчишина оголосили у розшук, екс-заступник генпрокурора Віктор Трипак заявив, що Петру Порошенку можуть висунути підозру у справі про постачання вугілля з Ордло, за якою вже проходять голова політради ОПЗЖ Віктор Медведчук та Володимир Демчишин. За його даними, офіс генпрокурора активно розглядає таку можливість. Варто зазначити, що сам Порошенко раніше визнав, що у 2014 році в енергетиці склалася критична ситуація та було завдання знайти вугілля де завгодно. Вугілля з окупованих районів Донбасу – лише один із епізодів, у якому фігурують імена п'ятого президента, лідера політради ОПЗЖ та екс-міністра енергетики. Відповідно до витоків у ЗМІ, Віктор Медведчук та Володимир Демчишин у 2015 році були задіяні у переговорах щодо подачі української електрики до окупованого Криму. Тодішнього міністра енергетики звинувачували у підготовці контракту з росіянами, у якому фігурував Кримський федеральний округ РФ. Контракт був готовий, але угода зірвалася через початок громадянської блокади півострова. Загалом вимальовується енергетичний трикутник: Володимир Демчишин, Віктор Медведчук, Петро Порошенко. Якщо вина Віктора Медведчука та Володимира Демчишина буде доведена в суді, то очевидно, що вони не могли приймати рішення з таких педантичних питань без згоди, як мінімум, мовчазної адміністрації Петра Порошенка. У нас і з дрібніших приводів заводили справи за фінансування тероризму, але без особистої участі Петра Порошенка, без його команди СБУ та НБУ та інших структур ці схеми не могли би працювати. Не виключаю, що згода п'ятого президента не була мовчазною. Петро Порошенко не схожий на людину, яка робить щось просто так, додав Андрій Золотарьов. На цьому мене все. Підписуйтесь на канал блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.